Good morning, children. The topic of our lesson is spending time in Ukraine. Доброго ранку, діти. Тема нашого уроку – відпочинок в Україні. And at this lesson, we will read the text about Ukrainian cities and repeat rule. І на цьому уроці ми прочитаємо текст про міста України та повторимо правило. So listen to the text and its translation. Отже, слухайте текст та його переклад. Ukraine is a country with a glorious past. Україна – це країна з видатним минулим. It's rich in historical monuments and different places of interest. Вона багата на історичні пам'ятки та різні цікаві місця. Kyiv is the capital of Ukraine and one of the oldest cities in the Eastern Europe. Київ – це столиця України та одне з найстаріших міст у Східній Європі. And it's not surprising that a lot of interesting monuments are situated there. For example, St. Sophia's Cathedral and Києво-Печерська лавра. І це не дивує, що багато цікавих пам'яток знаходиться там. Наприклад, Собор Святої Софії та Києво-Печерська лавра. It's interesting to wander along the streets of the old town. Цікаво мандрувати по вулицях старого міста. But places of interest are situated not only in Kyiv. Але цікаві міста знаходяться не тільки у Києві. On the river Dnieper is small town Kharkiv, where the monument to the Ukrainian national genius Taras Shevchenko is situated. На річці Дніпро є маленьке місто Kharkiv, де знаходиться пам'ятник українському національному генію Тарасові Шевченка. The museum where books, drawings and manuscripts of Shevchenko are kept is situated in the village not far from Kharkiv. Музей, де знаходяться книги, малюнки та манускрипти Шевченка, знаходиться неподалік від Kharkiv. One may go to Zaporizhia, to the island of Хортиця, where the Ukrainian Cossacks organization was born. Хтось може поїхати до Запоріжжя, на остров Хортиця, де народилася організація українських козаків. Somebody can go to Odessa and walk along the boulevards. Хтось може поїхати до Одеси та прогулятися бульварами. Here you can see many monuments at places of interest, for example, the Opera and Ballet House, the Potemkin Stairs and other famous places. Тут ви можете побачити багато пам'ятників та цікавих місць. Наприклад, Театр опери та балету, Потьомкінські сходи та інші відомі місця. Another place in Ukraine, which attracts a lot of visitors, is Умань. Інше місце в Україні, яке приваблює багато відвідувачів, це Умань. This Ukrainian town is famous for its park Софіївка. Це українське місце відоме своїм парком Софіївка. You can find here a collection of plants from many countries of the world, romantic style pavilions, exotic summer houses, stone grottoes, waterfalls and fountains. Ви можете тут знайти колекцію рослин з багатьох країн світу, романтичні павільйони, екзотичні літні будинки, кам'яні гроти, водоспади та фонтани. Чернігів is one of the oldest cities in our country. Чернігів – одне з найстаріших міст у нашій країні. Old slaves started living here in the 8th-9th centuries. Стародавні слов'яни почали жити тут у 8-9 століттях. There are a lot of interesting places in Чернігів. Є багато цікавих місць у Чернігові. One of them is Спасо-Преображенський Cathedral. Одне з них – Спасо-Преображенський собор. It's interesting to go to the Poltava region and see Диканька Сорочинці. Цікаво поїхати до Полтавської області та побачити Диканьку Сорочинці. There are the Carpathians in the western Ukraine with their legends, castles and cathedrals, unique culture and nature. Є Карпати в Західній Україні з їх легендами, замками та соборами, унікальною культурою та природою.
Heart of the Western Ukraine is Lviv. Серце Західної України – Львів. There are a lot of places to see in Ukraine and to be proud of. В Україні є багато місць, які можна подивитися та якими можна пишатися. And I'm glad to live in such a country. І я рада жити у такій країні. А зараз ми повторимо правила використання past simple tense, простого минулого часу, що описує дію, яка відбулася в минулого. І ми з вами повторимо слова, які нам вказують, що речення потрібно перекладати на англійську саме у past simple tense. Yesterday – вчора, last week – минулого тижня, last month – минулого місяця, тобто конструкції зі словом last. One week ago – тиждень тому, two months ago – два місяці тому, three years ago – три роки тому, тобто конструкції зі словом ago. Yesterday morning – вчора вранці, частини дня, вчора або позавчора. In 1990 – у 1990 році, бо він вже минув. The day before yesterday, позавчора, in March, у березні, on Sunday, у неділю, якщо ці дні або місяці вже минули, when I was born, коли я народився. Ви пам'ятаєте, що коли ми хочемо змінити речення за часом, ми змінюємо частину мови, яка називається дієслово. Коли ми змінюємо дієслово за часом та особами, ми не використовуємо частку to. А тепер згадаємо, що в англійській мові є два типи дієслів – правильні та неправильні. І обидва з них використовуються у past simple. Розберемо поки що правильні дієслова. Вони змінюються в past simple за правилом. Правилом додавання закінчення ed до дієслова. Тільки у стверджувальній формі – це перша колонка. У будь-якій особі ми до дієслова у стверджувальній формі у past simple додаємо закінчення ed. Наприклад, I played – я грала. Якщо на заперечне речення, ми використовуємо допоміжне слово did з часткою not, скорочене didn't у будь-якій особі, і основне дієслово не змінюється. Якщо в нас питання, ми ставимо did на перше місце, і основне дієслово теж не змінюється. Наприклад, he answered well at the lesson yesterday. Він гарно відповів вчора на уроці. He didn't work at a factory 4 years ago. Він не працював на фабриці 4 роки тому. Did you wash your car last month? Ти мив свою машину минулого місяця. Стосовно неправильних дієслів, вони мають три форми. Наприклад, дієслово go, три форми go, went, gone. Перша форма – це словникова форма, а друга форма використовується саме у past simple tense. Вона використовується тільки у стверджувальному реченні у будь-якій особі. Наприклад, I went – я ходила і так далі. Якщо в нас заперечне речення, ми використовуємо допоміжне слово did з часткою not, скорочене didn't, для будь-якої особи. І основне дієслово не змінюється – I didn't go – я не ходила. Якщо в нас питання, ми використовуємо допоміжне слово did, ставимо його на перше місце, і основне дієслово не змінюється. Воно має свою першу або словникову форму. Did I go? Я ходила? Наприклад, I wrote him 2 days ago. Я писала йому 2 дні тому. They didn't drink yesterday. Вони не пили чай вчора. Did you see her last week? Ти бачила її минулого тижня? So, your homework. Отже, ваше домашнє завдання. Exercise 2, page 156. Вправа 2, сторінка 156. Read the text about the Museum of History and Arts in Пархомівка. Прочитайте текст про музей історії та мистецтва у Пархомівці. Open the breaks and put the verbs into correct tense form. Відкрийте дужки та поставте дієслова у правильну часову форму. So, goodbye, children!